Молитва на початок Адвенту, Боже Отче, що є сина небесах, ось стою перед Тобою в очікуванні на прихід Твого єдинородного сина, сповнений надії, присвячую тобі цей Адвент, хочу вслуховуватися у Твоє Слово, яке ти переказав мені через пророків і святих, вірю міцно у повторне пришестя Твого сина, наприкінці часів. І з тугою очікую хвилини, коли побачу перші знаки слави, що наближається. Нехай цей день прийде до мене не як злодій, а з лагідністю й міттю. Нехай він буде для мене днем радості і спасіння, щоб я міг побачити ангелів і святих, які вже зараз радіють від перебування з тобою. Маріє, провадь мене стежками Адвенту, щоби я вмів прийняти Слово. І волю Бога у повній покорі. Навчи мене радісного очікування на об'явлення таємниці втілення. Нехай цей Адвент буде для мене часом випрямлення стежок і приготування місця для того, хто має об'явитися світові. З великим прагненням у серці я хочу добре прожити цей час і увійти в глибину містерії Божого народження, щоби разом із церквою. Виспівати великий подячний гімн за втілення, святий Пророку Ісаї, молись за нас, святий Йоанне Хрестителю, молися за нас. Марія Непорочна, молися за нас. Мараната, прийди, Господи Ісусе. Амінь. Автор Алатея, Переклад Кредо, озвучила Галина Курманська.